And now. А тепер. Finally. Нарешті. I have great honor. У мене велика честь вперше в історії нашої конференції запросити на цю сцену лідера найоптимістичнішої країни у світі, президента України Володимира Зеленського. Пане президенте, слово вам і успіху. А модератором цієї панелі буде президент Ради закордонних справ Річард Хадж. І Річарде, слово вам. Красно, дякую. Віктор Михайлович, шановні президенти, ваші вельможності, журналісти, дорога Україна, для мене дуже складно говорити після Олега. Я дуже щасливий. Наші всі хлопці, не всі хлопці, що наші хлопці, які прилетіли з Росії, що вони повернулися до своїх рідних, до своїх батьків, до дітей. Я тобі дуже вдячний. Я буду намагатися все це зробити. Я впевнений, що ця банка заповниться, але я буду робити все для того, щоб вона заповнилася дуже швидко. Я буду це робити. І що я можу сказати? Я не виспаний і думав, що я можу сказати за щастя, що для мене означає щастя для моєї родини, для моєї дружини, вона тут. Коли вона усміхається, я щасливий, чому би і ні. І що ми маємо робити, щоб Україна стала щасливою, ущасливити її? Дуже багато гадок, дуже багато питань. Чи я щасливий бути президентом? Не певен того. Але я дуже щасливий бути президентом саме України. І найперше, я приготував тут промову, бачите, невеличку, але перш за все я хотів би запитати вас, просто завдати вам одне питання. Що для вас щастя? Як імпровізація? Ми маємо, любимо імпровізацію в Україні, тому ми такі щасливці. Ось вам і початок. Увімкнувся. Дякую. Вельми. Дві слова. Що для вас щастя? Відповіжте. Моя дружина щаслива, моя країна мирна. Так, дружина і країна. Зустрічати щасливих людей, зустрічати людей. Вчора ми зустрілися. Ви щасливий, щасливець уже. Красно, дякую. Мої четверо дітей і троє буде скоро вже забаром онуків. Справедливість у суспільстві може зробити щасливими нас. No comment. My family. Моя родина. Родина і здоров'я. Родина і потужна Україна. Вельми дякую. Моя країна. Україна та її друзі. Вельми вам дякую. Щиро і красно. Тепер я хочу пояснити, чому я зробив цей дослід. В цілому, ви знаєте, більшість людей каже, що найголовніше це те, що я почув, це сім'я. Україна, сім'я. І ви знаєте, я зараз повернусь до теми сім'я, чому це найголовніше, і буду говорити саме про Україну і про українську сім'ю. Я вчора огортав стрічку Facebook вночі, коли готував цю промову. Так, хотів надихатися
різними думками, різними коментарями і десь між дописами про Зеленського рятівника та Зеленського бездушного тирана я натрапив на декілька афоризмів. Там був Омар Хайям, Конфуцій, Піфагор, Жан-Жак Руссо і таке інше. Навіть були афоризми героїн серіалу «Відчайдушні домогосподарки». Проте я не буду зараз цитувати нікого з них. Я процитую з одного класика, мого сучасного улюбленого класика, це свого шестирічного сина. «Щастя – це коли тато повертається додому до того, як я засинаю». І найбільш ви бачили зараз популярнішу відповідь було, що щастя – це сім'я. Це так і є. Я дозволю собі зараз невеличку ремарку. Щастя – це щаслива сім'я. Уявімо з вами середньостатистичну українську нашу родину, яка ввечері збирається за одним столом. Чи щаслива вона? Ні. По-перше, тому що за цим столом є порожні стільці. Перший стілець належить тому, хто зараз захищає країну на Сході. А для тисяч українських сімей цей стілець залишиться порожнім назавжди. Другий стілець це стілець заробітчанина за цим словом. Так, він регулярно присилає родині гроші. Та чи достатньо цього для щастя? Його дружині, його матері, батькам, його дитині, йому самому, кандидату наук, який збирає яблуко. І в боротьбі з бідністю втрачає власну гідність. Подивіться, яка наша українська мова. Які дві великі різниці. Дві великі різниці в судьбі. Бідність і гідність. Тільки одна буква. Але яка велика різниця. Є друга причина, чому ця родина нещаслива. Бо ті, хто залишився за столом, хочуть його покинути. Перша категорія – бабуся і дідусь. Вони отримують мізерну пенсію і відчувають себе просто непотрібними. Вони працювали довгі роки і тепер могли би подорожувати світом. Як це у світі, як це у Європі. Що вони мають натомість? Мандрівку від занедбаної поліклініки до дорогої аптеки. Поруч за столом молоде підростаюче покоління. І для них щастя – це поїхати навчатись в іншу країну. Хоча всі кажуть про те, що наші вузи за рівнем освіти не поступаються багатьом іноземним вузам. Значить, вони хочуть поїхати не для того, щоб вчитись, а для того, щоб там, на жаль, залишитись. Далі за столом племінник. Всі називають його невдахою, хоча офіційно він фізична особа-підприємець. Спочатку він пройшов 9 кіл пекла, щоб зареєструвати свою власну справу. Тепер щомісяця він дає хабарі різним інстанціям. І, звісно, він не сплачує чесно усіх податків, бо інакше йому просто прийдеться закрити свій бізнес. Ось такий український doing business. І ось вся ця родина після вечері вмикає випуск новин. І бачить, що черговий корупціонер вийшов під заставу і втік з країни. Черговий чиновник п'яним за кермом збив людину і втік з країни. Чому правоохоронні органи все це допустили? Бо вони такі ж самі люди. І їм потрібно мати за що потім втікти з країни. Ну і на десерт родина отримує квитанцію за комунальні послуги.
І кожен засинає з однією тільки думкою. У цій країні війна, бідність, несправедливість. Висновок – треба тікати. Чи потрібно після цього ще щось говорити про важність рішучих, негайних реформ в Україні? А, знаєте, багато хто відверто дуже сильно дивувався, для чого я йду в політику. У тебе ж, мені казали, у тебе ж все є. Ти щаслива людина. Це не зовсім так. Бо справжнє щастя не може бути одноосібним. І нестерпно жити в умовах, коли тобі незручно за те, що ти щасливий. Тобі просто незручно за своє щастя. Те, яке ти дійсно сам виховував своїй сім'ї, те, яке ти заробив чесно своєю працею, але яке нарочито підкреслює нещастя багатьох людей, які живуть навколо тебе, людей, які живуть з тобою в одній країні. І зараз у мене та у моїй команді є привід для щастя. Це велика довіра громадян України. І я дуже вдячен. Величезна довіра, але, між іншим, з тим, це величезна відповідальність. Бо якщо у нас не вийде, це буде наступна всенародна депресія. Що може бути гірше від нещастя? Тільки приреченість. Яку країну повинні збудувати ми? Що потрібно їй для щастя? Все просто. Подолати ворогів. І мова зараз не тільки про геополітику. Я маю на увазі ворогів нашого українського щастя. Це війна, бідність, корупція і, вибачте, заздрість. Яке наше бачення щасливої української родини? Перше і найголовніше – всі за столом. Порожніх стільців немає. Ті, хто відважно захищає Україну, повинні повернутися переможцями. Ми маємо завершити війну та повернути свої території. Але я неодноразово казав, єдиний шлях до цього – це дипломатія. Її потужна і дієва зброя – це саме санкції. Я не втомлююсь повторювати усім нашим світовим партнерам, які нам допомагають, дуже їм вдячен, але іноді вони думають про зняття санкцій. Ви втрачаєте гроші? Серйозно? Ну, вибачте, ми втрачаємо людей. А ви знаєте, у цивілізованому світі платити податки – це нормально. В тому числі задля забезпечення порядку. Санкції – це фактично ті самі жорсткі податки, необхідні для світового порядку. Якщо завгодно, це податок заради миру. І поки його не буде відновлено, санкції повинні бути збережені. Наш наступний виклик – це, як я сказав, подолання бідності, повернення наших заробітчан, заповнення ще одного порожнього стільця за родинним столом. Неможливо ефективно боротися з бідністю без стабільного і стрімкого економічного зростання. Для цього економіка України повинна вийти з тіні. І як би цьому не протидіяли, вибачте за таке порівняння, економічні вампіри, які просто бояться денного світла. Монополії, рейдерство та контрабанда повинні стати в Україні словами-архаїзмами. А право приватної власності – священним правом. Економічне зростання має стати інклюзивним. Тобто його повинні відчути не декілька родин, а кожний громадянин України.
Третє і не менш важливе – повернення громадянам віри у справедливість через подолання багаторічної корупції завдяки політичній волі та створенню незалежних правоохоронних антикорупційних судових органів. Тут ми дуже сподіваємось на наших недругів та на наших постійних скептиків. Вони кажуть, що в Україні це неможливо, і це прекрасно, що вони таке кажуть, бо у нашій команді з'являється дуже гарна традиція. Чим більше в нас не вірять, тим краще в нас виходить. Було так з президентськими виборами, було з парламентськими, так було з розпуском парламенту, зі зняттям депутатської недоторканності, так, значить, буде і з подоланням корупції. Щастя – це бачити злодія на нарах, а не на Мальдівах. Ці три важливі речі – фундамент для національного щастя і для подальшого будівництва країни, для якісної медицини, сильної освіти, комфортної інфраструктури, гідного соціального забезпечення. Всі зміни, про які я кажу, не є чимось неймовірним, чимось зовсім з іншої галактики, і в багатьох країнах це давно є нормою, але в Україні поки що тільки нашою мрією. Ви знаєте, певний час на моїх руках були жовті браслети з іменами наших моряків. Я обіцяв, що зніму їх, коли хлопці повернуться додому. А до того часу вони постійно були перед очима і нагадували про мою місію. Мрія про щасливих громадян – це ще один великий жовтий браслет, який знаходиться не на руці, а саме тут, в голові. До речі, у нашій картині щасливої родини за одним столом є вільний стілець, шановні гості, для світу, для іноземних партнерів. І нам є що вам всім запропонувати. Якщо можна так сказати, є чим за цим столом вас пригостити. Це ряд проєктів, куди під мої особисті гарантії захисту, я запрошую іноземний бізнес. Це енергетика, інфраструктура, прозорий обіг земель. Але це все, у нас багато ідей, це не все. Є ще, скажімо так, десерт, вишенька на торті. І з вашого дозволу, чи це вже довго? Нормально? Добре. До ранку є час? Добре, тоді я, з вашого дозволу, декілька проєктів, які б я хотів вам проанонсувати, якщо можна. Будь ласка, проєкт іргації землі в південних регіонах країни, амбітна задача перетворення пустельних земель у плодючі. Я дуже швидко пробігусь. У нас буде форум у жовтні у Маріуполі, інвестиційний форум. Я всіх запрошую. Далі. Можна далі, будь ласка. Міжуніверситетський IT-кластер у Харкові, місті з найбільшою кількістю студентів України, що багата нашими справжніми діамантами IT-галузі. Будь ласка, далі. Центр кіновиробництва в Києві. Ви знаєте, що вчора ми прийняли закон про сприяння і допомогу кіновиробництву, про рібейти. І запрошуємо всіх переконатись, у нас не гірше знімати, ніж в Будапешті, не в Польщі. У нас дуже красива країна. Будь ласка, запрошуємо. Далі у нас новий курорт на узбережжі Чорного моря. Потрібно уточнити, що це абсолютно нове українське місто з нуля. Проєкти нових гірколижних курортів, будь ласка, нехай всі бачать, не тільки любителі Буковелі, є Карпати, Карпати великі, в нас є гігантський потенціал стати східноєвропейськими Альпами. Зараз ми розглядаємо проєкти у Славському та Боржаві.
Далі. Наступний, будь ласка. Це наступний. Угу. Імпакт інвестування, наступний проєкт, проєкт на перехресті мистецтва, освіти та бізнесу, прототип перезавантаження економіки в усіх регіонах України. Далі, якщо можна, це дивовижне місце, найвеличкий острів, острів в Європі, річний острів, це місце, центр сили нашого національного духу, острів Хортиця, серце козацтва. Далі, будь ласка, масштабний парк розваг для гостей Східної та Центральної Європи. Далі. Це далеко не повний перелік причин, через які ми запрошуємо інвестувати в Україну. І чекаємо в гості, будемо раді, якщо ви прийдете в гості, як то кажуть в Україні, зі своїм. Вкладайте гроші в Україну. І ви знаєте, я дуже хотів би, щоб всі знали, що у України дуже великий потенціал. Ви знаєте, історично так склалося, що українці постійно боролись за своє щастя. І часто це було безуспішно. Наша література, наша музика, наше мистецтво пронизані мотивами болю, лиха та страждання. Інколи здається, що це зашито у нашому ДНК. І зараз є люди, які вірять, що Україна, деякі люди, їх небагато, але вони вірять, що Україна полетить у прірву, що буде шалена інфляція, тотальне падіння економіки. Вони щиро бажають зла своїй батьківщині лише для того, щоб гордо сказати, а ми ж вам говорили. Так ось ці люди дійсно нещасливі. Я їм бажаю дійсно змінитись і бути щасливими в найкрутішій країні світу, в Україні. Дякую вам, дякую за запрошення. Thank you very much. Great pleasure. Thank you. Щиро дякую, для мене превелика втіха бути у вашому гурті. Я радий, що я з вами. Я сподіваюся, що ви не будете через це нещасливі. Ні, я щасливий. Отже, ми можемо почати від щастя. Я маю рекомендуватися. Річард Хаас. Так? Гаразд, чути? Я нічого не чую, але чую вас. Ми чуєте переклад? А ви увімкнули, так? Вимкнули. Я щасливий. Так, чую. Я Річард Хаас, президент Ради міжнародних зв'язків у США. І донедавна це була домінантна сила в баскетболі, зокрема. Провідна сила. Отже, ви робили людей щасливими, чи змушили їх забути своє нещастя у попередньому житті? Що складніше? Це, що зробити людей щасливими тепер у ранзі президента України? Дякую за запитання. А так, дійсно ми робили людей щасливими дуже багато років. І я думаю, бути президентом... Це, ви знаєте, мені здається, бути президентом – це не просто складно. Це велика місія, велика відповідальність. І зробити на місці президента, в статусі президента, зробити українців дійсно щасливими, для мене це буде велика честь. Це не робота, це для мене... Така можливість може бути тільки один раз в житті. Я про це говорив, що я йду на один строк, на один термін. Я знаю, що в інших країнах, our north neighbors, чи північні сусіди, люди бачать довгі терміни, але у мене дуже мало років. І я зараз вже відчуваю, що у мене дуже мало часу, тому кожного дня
моя задача, я роблю хоч щось, щоб в кінці дня сказати сам собі, хоч одна людина, хоч стала щасливіша, ми хоч комусь допомогли. І для мене це є моя робота. Зараз така робота. Вас обрано на президента з надзвичайною підтримкою народу. І потім були ще парламентські вибори, підтвердили вони вашу потужну позицію. Що за цим стоїть, на вашу думку? Що таке з Україною сталося, що політичний аутсайдер раптом дістав такий рівень політичної підтримки? Що це вам говорить про ситуацію, що ви отримали в спадок? Дякую за запитання. По-перше, я ніколи не був аутсайдером. Я завжди був такою ж людиною, як і кожен українець. І статус президента мене не змінив і не міг змінити. І саме це відчували українці, мені здається, коли голосували за мене. Я знаю, що є така думка, голосували не за Зеленського, голосували проти Порошенка. Але раді Бога, ми можемо і так казати. Але ми з вами розуміємо логіку, логіку слів. Якщо є проти, якщо люди проти когось, тобто вони за іншого. І ви знаєте, так, люди втомлені, але вони були втомлені і 5 років тому. І вони хотіли змін, і зміни відбуваються. Я думаю, що найголовніше, що я передаю кожному українцю, я не змінюю і не брешу в цьому напрямку. І якщо я щось обіцяю, я завжди виконую. Вибачте, тому я мало обіцяю. Я знаю, як це складно, щось сказати і потім обов'язково зробити. І ще, ви знаєте, на мою думку, я казав, що я хочу піти в президенти і стати президентом, але залишитись людиною. Мені здається, що саме в це повірили люди. Вони хочуть від мене, від президента, щоб він був на їх рівні. І неважливо, у мене будуть помилки, у мене є помилки. Я не ідеальна людина, я такий, як всі. Але я готовий визнавати помилки і готовий мінятися. Готовий змінюватись, готовий чути просто людей і робити все заради успіху нашої країни. Я не бронзовею, я не знаю, чи це правильне слово, чи є воно таке. Я відверто кажу, дивіться, я народився в російськомовній сім'ї, я вивчаю українську, я знаю, я пишаю, що я знаю українську, я пишаю, що я знаю англійську. Але це нормально визнавати, хто ти є. Насправді, не казатися, не гратися, бачити, який я такий, який я є. Досі все. Це не перша моя конференція. Я багато років тому приєднався до пана Пінчука, тоді ще в Ялті. Тепер ми зустрічаємося. Кілька років вже в Києві, в столиці. І щорічна тема – це у нас корупція, на жаль. Одне з питань, що поставало, тому що ви маєте певний поступ, але ще багато праці попереду. Це ділянка антитрастового законодавства. Маєте економіку, де олігархи контролюють цілі галузі і мають надзвичайний вплив і вагу. Як ви бачите антитрастову реформу в Україні? Дякую за запитання. Я дуже радий, що я ніколи не був учасником корупції і ніяких схем. І ви знаєте, дійсно, зараз багато людей вже кажуть, що ми дуже швидко приймаємо закони і без гальмів призапускаємо антикорупційні органи. Я думаю, що і тут можна дозволити собі помилки, якщо ти хочеш дуже швидкий, правильний результат. Що ми робимо? Ми зараз, знаєте, призначили нового генерального прокурора, перезапускаємо прокуратуру. Я впевнений, що є, напевно,
Я впевнений, що є чесні прокурори в областях, але ми звільняємо всіх, міняємо на інших людей, тому що якщо ти хочеш почистити владу, ти повинен це робити. Йдеться перезапуск Служби безпеки України, буде судова реформа, вже прийнятий закон в Верховній Раді України. Ми запустили антикорупційний суд саме 5 вересня і зараз допомагаємо антикорупційному суду, щоб їх там не завалили справами різними. Ми їм сказали, що, будь ласка, зосередьтесь на пріоритетних справах, тому що люди повинні вже почути і побачити дійсно результат. Що стосується антимонопольної політики, теж ми перезапускаємо антимонопольний комітет, вже змінили замів. Побачимо, як працює голова антимонопольного комітету. Дуже багато економічних законів приймаються в Верховній Раді, щоб послабити тиск на бізнес, але при цьому бізнес повинен знати, що якщо ми хочемо десь знайти гроші в бюджет, ми повинні платити податки. Що стосується великого бізнесу в нашій країні, і є альтернативна назва олігархи, так, про це, що ви сказали, які контролюють дійсно іноді не просто виробництво, а деякі галузі. Ну, ми запропонували нормальні правила, монополістів більше не можуть бути в Україні. У нас повинен бути відкритий ринок, ми повинні, я розумію, що є складнощі, і зараз є складнощі теж в розмовах з великим бізнесом, але я впевнений, що вони нас почують. Якщо не почують, ну, то прийдеться інші спроби знайти, як з ними говорити. Але я все ж таки хочу з ними говорити про дійсні правила, тому що ви знаєте, що дуже багато робочих місць і дуже багато людей залежить від їх бізнесу. Я думаю, вони самі вже готові на те, щоб перезапустити своє відношення, перезапустити свою голову, перезапустити свою ментальність, що ця країна надала цим крупним, великим бізнес-групам, надала дуже багато всього, надала час, надала великі гроші, надала можливості. Іноді надавала можливості виводити ці гроші з країни. Зараз є великий час для країни. І вони розуміють, що всі їх великі виробництва, всі їх заводи, всі їх монопольні галузі, вони завтра, якщо у нас розвалиться наша країна, якщо у нас, не дай Боже, всі люди якщо всі люди звідси поїдуть, для кого вони мають свої бізнеси? Ну, хто буде працювати на їх заводах? Мені здається, що вони вже ментально змінюються. I'd like to raise two security questions. Два питання щодо безпеки. От ситуація, яка щойно була, обмін полоненими. Кажуть про нормандський формат. Також багато років тому пан Путін сказав, що є можливість присутність миротворців, і що це важливе питання, що якщо підуть російські війська, щоб там не було ніяких інцидентів. Ви уявляєте собі можливість ведення миротворців? Це занадто амбіційний такий момент і ціль, чи це можливо все-таки зробити? По-перше, я дуже обережно ставлюся до цієї теми, саме теми миротворців на Донбасі. Я знаю, що у бувшій владі обговорювалися ці питання і структури, як запровадити миротворчу місію. Чому я обережно? Я не хочу, щоб у нас з Донбасом був сценарій абхазський чи було Придністров'я, коли миротворці стануть на контактній лінії розмежування і потім вже нікуди не підуть, тому що їх просто не можуть пустити. Тому я дуже обережно до цієї теми ставлюсь. І до цього моменту, я вам чесно скажу, я не підіймаю тему миротворців. І ми не підіймаємо, і тут є Леонід Данілович Кучма, і вони паралельно у мінському процесі не підіймають цю тему. Зараз ми... Але... Я задоволений, якщо миротворці будуть на кордоні України і Росії. Будь ласка, туди, ми їх запрошуємо.
і хотіли би там саме допомогу, там миротворчу місію ми бачимо. Але давайте спочатку, якщо можна, ви про нормандський формат. По-перше, я хочу вам сказати, що 2 числа, 2 вересня у нас, слава Богу, була зустріч у нормандському форматі представників нашої четвірки, 4 країн, і тут пан Пристайко, вже міністр закордонних справ, він був від України, обговорювалось весь порядок дій з приводу припинення війни, повернення полонених. Зараз ми говоримо про інший етап після наших політв'язнів, наших хлопців і після моряків. Зараз ми готуємо, відверто скажу, зараз ми готуємо інші списки і чекаємо на наступний етап обміну. Про це ми теж будемо домовлятись і в Мінську, і в нормандському процесі. Також я просто не знаю, наскільки це, якщо цікаво, я можу ширше розповісти про це. Я просто не знаю, який у нас формат бесіди, скільки часу. Коротше, відповідати як? Цікаво? Так ось слухай. А що стосується розведення військ, теж дуже чутлива тема. Так, ми розвели. Який зараз статус? Тоді я дуже коротко, стисло. Ми розвели війська в Станиці Луганській, там немає стрільби, там ми почали будувати міст. Це гуманітарно, з гуманітарної точки зору дуже правильно. Наступний етап, і згідно з мінським домовленостям, наступний етап у нас розведення в Петровське і Золоте. Я думаю, що ми прийдемо до рішення цього питання найближчі тижні. І чекаємо на зустріч в нормандському форматі лідерів 4 країн. Чекаємо на цю зустріч. Чесно, просимо звертаємось до наших західних партнерів і до кінця вересня чекаємо на цю зустріч. Я думаю, що вона обов'язково відбудеться. Тягнути немає куди, тому що кожного дня гинуть наші хлопці. Okay. In preparation for this morning, у підготовці сьогодні до нашої зустрічі я прочитав ваші останні заяви і ваш виступ прочитав під час Дня Незалежності. Ваша довготермінова стратегія для Криму, по суті, це просто боротися з російським націоналізмом, демонструючи м'яку силу і привабливість українського лібералізму, і що ви сподіваєтеся, що якийсь день прийде час, люди, які живуть в Криму, побачать знову ж таки привабливість української моделі як щось сильне і сильніше, ніж привабливість російського націоналізму. Як вам така теорія? Я правильно сформулював чи ні? Ви сформулювали і сформулювали. Я гадаю, якщо ви сформулювали, це правильно. Якщо ви не проти, я сформулюю по-своєму. З приводу Криму, найскладніша ситуація, я так думаю просто. Я так думаю, у мене не було зустрічі поки що ні в нормандському форматі, і не було зустрічі з президентом Російської Федерації Володимиром Путіним. Найскладніша ситуація, я думаю, у нас буде саме з поверненням Криму. Скажу чесно, ми думаємо, у нас є декілька форматів, є декілька ідей, але я не можу вам про це говорити. Це зарано. Це буде як, дивіться, як з обміном. Тому я не хочу, щоб хтось використовував наші ідеї. У мене є важливі зустрічі, ті, про які я вам сказав, і зустріч, я чекаю на зустріч з президентом Сполучених Штатів. Ми думаємо модель. Якщо можна, я зупинюсь на цьому питанні, але ми будемо боротися, щоб повернути Крим, і не тільки словами. Мені сказали, що одне ще питання в мене є. Оскільки ви сказали про президента Сполучених Штатів Америки, я щойно прочитав, що остання американська допомога
була виділена, і ця адміністрація намагалася, цей президент намагався створити тісні стосунки з паном Путіним і з Росією. Ще один такий, інші аспекти відділялися від Росії, але все рівно. От ви скажіть про ваші стосунки з США, і що ви плануєте досягнути, якщо все-таки у вас вийде провести зустріч в Білому домі? По-перше, я впевнений, що у нас вийде, тому що мене запросили туди. Я не знаю, узгоджують наші дипломатичні радники, пане міністре, узгоджують зараз дату, буде у будь-якому випадку ця зустріч буде до Нью-Йорка в Вашингтоні, чи буде після Нью-Йорка в Вашингтоні. Ну, тобто ця зустріч, я впевнений, буде найближчим часом, теж в вересні. Що стосується відносин зі Сполученими Штатами, я хочу подякувати Сполученим Штатам Америки за постійну підтримку України, нашого суверенітету, нашої територіальної цілісності. І при цьому, що стосується наших стосунків саме з президентом Трампом, я йому вдячен, у нас було декілька розмов. А в цілому, поки що все дуже добре. Він мене постійно вітав з якимись перемогами. А потім ви чули, Сполучені Штати тимчасово заблокували нам військову допомогу у розмірі 250 мільйонів. Але, як я вам сказав, ми ніяк не реагували, поки у нас не було іншого результату. Зараз я можу спокійно сказати, що у нас прекрасні відносини зі Сполученими Штатами, тому що тепер замість заблокованих 250 у нас буде 140 і 250. Тому я гадаю, що ми дійсно у прямому, у правильному напрямку, і у нас дуже зараз правильні відносини з нашим стратегічним партнером Сполученими Штатами Америки. І я вдячний їм за допомогу. Mr. President, пане президент, дуже вам дякую, що ви до нас прийшли. Це, до речі, дуже нормальна і інтересна економічна модель. Наприклад, коли ти чекаєш 250 чогось, потім їх зупиняють, і є можливість отримати 390. Я за такі відносини. Якщо не вийде з цією кар'єрою, то у вас точно дуже хороша інша кар'єра в міжнародних фінансах може бути. Ну, фінал не дуже, якщо не вийде. Давайте на чомусь завершимо, на більш happiness. Я думаю, також всі сподіваються на це, що у вас вийде з цією кар'єрою. І за щастя вашої країни, за щастя вашого президентства. Дякую.